Фракція Народного фронту вважає, що тема посилення обороноздатності країни у відповідь на дії агресора має стати головним порядком денним Верховної Ради України. За півтора місяця, поки не працював сесійний зал, відбулося наступне. На фронті загинуло 42 наших солдати. Понад 200 наших захисників було поранено. На Східному кордоні 25 серпня Росії оголосили про раптову перевірку боєздатності своєї армії. У військових навчаннях взяли участь Південний, Західний, Центральні військові округи, Північний фронт, а також командування повітряно-космічних сил і повітряно-десантних сил. Біля території України відбувається безпрецедентна концентрація російської бронетехніки, військових літаків, живої сили. На північному кордоні у Білорусі відбулося військове навчання «Нерушиме братство 2016», в якому взяли участь російські солдати. На західному кордоні Росія провела тренування своїх військових у Придністров'ї. На південному кордоні у Криму відбувається нарощування російської військової потужності і здійснюється провокації проти України. Таким чином, бачимо формування загроз по периметру довкола нашої країни. Приведеним у бойову готовність російським військам достатньо кількох годин для доведення нових завдань і планів, щоб перевести навчання у масштабний наступ. Зброя, де палець довго перебуває на курку, рано чи пізно може вистрілити. Провокації, диверсії, підривна діяльність – це підготовча робота на території, на яку збирається напасти ворог. Вона ведеться проти України системно, цинічно і жорстоко. Це ще одна загроза, яку не може ігнорувати парламент.